На прикордонні Сумської області тривають бойові дії. Небезпечні вони як для військових, так і для цивільних мешканців. Загрозою лишається і активність ДРГ. Ворог активізувався останнім часом. Частішали заходи і спроби проходу диверсійних груп. Ну, відбувається війна, як і нарешті на іншій ділянці фронту. Тут, звісно, не така інтенсивність. Разом з тим, ворог постійно не залишає спроб запуску своїх диверсійно-розвідувальних груп. Командування Північної операційної зони проводить тренування контрдиверсійних груп, щоб підготувати військових до виявлення та нейтралізації ворога, який намагається перетнути кордон. Тут це така війна. Постійно прилітає, заходять групи ДРГ, і їм байдуже, чи то буде їхати машина цивільна, чи то буде їхати машина з військовими. Вони розстрілюють, ну, все підряд. Біля границі зараз дуже опасно, і цивільним людям треба бути подалі. Якщо їм кажуть, що треба, ну, трішки далі переселятися, виїжджати, то краще виїхати.